всегда купуем подарунки на Новый рік 2023. А що ви хочете? Ну, таке життя. Так, да. Але я все купила. Я молодець. Блін, мені насправді дуже страшно тут знаходитись. Ось тому, що це... Тут вже будуть хорошо. Знаєте, найголовніше, що ми встигли все оплатити і вийти. Так, мої батьки ще ні. Але я не чую. Це буде прикол. Все буде добре. Так. Диви, в мене є для... Підійди десь іде ближче. В мене є для тебе подаруночок на Новий рік, але ти його розпакуєш на Новий рік. Добре? Я вважаю, що ти зняла відео, як ти розпаковуєш. Хорошо, сніму. Такі. Але отак не болтеш, вона красиво. Ти, коротше, мені пишеш. Діана, я підходжу. Я з тою коробкою. Вона. Я тут трошки бачу агресивно закривала, але це не мало так бути. Красиво так. Розпакуєш на Happy New Year. О боже. Що? Розпакуєм. Я тут часик. Вона сказала акуратно, щоб все було красиво. Ну, у мене щось все пішло неакуратно, да? Ну, заметно, да? Боже, моё ты солнышко. Пнал. Ва. Он такой мягенький, такой классный. Сережки. С звездочками. Ёлочки. Потом вот такая вот штучка. Типа, это шоколадка и чупа-чупс. И вот такая вот очень красивая. О, тут еще и лавыска лежит. И вот такая красивая патриотичная мишура. Вау. Всем привет, завтра уже Новый рік. И мне навіть, не знаю, я не могу уявити так, что уже пройшов цілий рік. Знаєте, я говорю тихо, тому що я зібралась пакувати подаруночки. Зараз 12-та година. Так, без 3 хвилин 12-та. Вчора я до 4-ї монтувала влог, мій 2022-й. Зараз я його переглядаю повністю, бо я його повністю так і не встигла подивитися. І буду збирати якраз подаруночки. Для бабусі я купила ось такий крем, там ще є шоколадка. А для мами ось таку туш, вона її хотіла. Якісь освіти. Це спробуємо якось. Ось так. Ось таку туш. І теж шоколадку. І я купила ось таку картину. По номерам. Не дуже хотіла собі картини по номерам. Ну і... Для тата я так і не придумала нічого нормального. Тому я нагребла кучей... чогось солоденького, смачненького. Чесно, я просто не знаю, що йому дарувати, тому тільки такий варіант. Зараз я покажу, що я для нього купила. Так, це шоколадка для мами. А це для бабусі, чи навпаки. Ну, ось такі шоколадки дві. Вони класні. Такі милі. Ну і що ж. Коротше кажучи, я купила для тата такий набір різних солодощів, але не то солодощі, не то щось смачненьке. По-перше, ось такі горішки з беконом. Він дуже любить арахіс різні. Ну, любив, не знаю. Але бачите, ось такі, ось такі. Ось такі. Ну, а це просто з шоколадом. Тобто горішки. Горішки ми всі дуже любимо. Тому горішки, думаю, чудовий варіант. Це цілий снікерс, але це ще не все. Він дуже любить снікерси, тому снікерс. Потім ось такий донат. Я не змогла втриматись, бо він, бачите, трошки синього кольору, а тато любить синій, тому синій. Це мені цукерки Іванка дарувала. Ну як, давала. Пригощала.
Потім я взяла. Ось такі якісь снеки, але виявилося, що, ну як, це з сметаною та зеленню, а сіллю набагато смачніше, але я купила вже такі. І ось такий лимонад. І... Я стараюсь не шуміти, але в мене це погано виходить. Пакет. 2 гривні пакет. Капець. Смаколики. Ось це все я підготувала для тата. Ну, не знаю, думаю, сподобається. Що ж я могла такого подарувати, знаєте? Кажу, що тобі подарувати? Каже, хочу перемогу. Я таки не вмію. Я можу хіба що задонатити. Більше не вмію. Ну, тому просто вирішила підняти якось настрій такими солоденькими штучками. А якщо я буду кожен смаколик запаковувати окремо? Короче, я упакувала мамі, бабусі, і дивіться, що я зробила. Оце все. Але є одна проблема. В мене точно не вистачить пакувального паперу. Я ж якась червона. Що зі мною не так? Бачите, це я так пляшку запакувала. Мені подобається. Це тут маленькі цукерочки. Снікерси, Марси, Milky Way, ось тут. Ось тут горішки. Чи ні, що тут? Так, тут горішки. Тут і тут. Тут пончик. Тут снікерс. А ось тут чіпси. Я не знаю, я напевно все сховаю, а потім завтра знайду гарний пакет, туди все складу і подарую. Так, ну дивіться, до Нового року залишилось ще досить багато часу. Не як сказати багато часу. 3 години плюс-мінус, може трошки більше. І я прийшла нарізати крабовий салат. У нас є крабові палички. Багато крабових паличок, тому крабовий салат. Я вже нафарбувалась. Погано видно, але в мене тут золоте зверху, а внизу голубим підведено. Типу патріотично. Я поки буду нарізати. Вже ж не віриться, що буде 2023. Знаєте, я так добре зустріла 2022. І якось мені так сумно. Не в плані сумно, що закінчиться цей рік. Мені навпаки радісно. Просто якось так сумно, що 2022 рік нормально, якось нормально, весело можна було функціонувати тільки перші 2 місяці. Ну, типу, 2022 рік існував з 2 місяців. Ну, але, знаєте, українці сильні, ми зможемо усе.
Я думаю, в 2023 році ми, знаєте, це буде наш рік, як показувала, типу, 2020 маски, 2023, типу, ой, 2021, типу, один – це вакцинація, 2022 – це, типу, зомбі, зе. Угу. А 2023 – тризуб. Розумієте, так? Угу. Understand? Ну, тризуб. Ви тільки подивіться на цю красу. У нас ось така новорічна ялинка. Бачите, новорічний такий, не знаю, піднос. Тут у нас різні сири. Тут три види сиру. З пліснявою та... Пліснявою. З пліснявою. Ну, клас. Починаємо рік. Ні, ну не в тому плані, просто він дуже смачний. Потім такі бутербродики з якоюсь рибкою. Та крабовий салат в таких тарталеточках. Не знаю, як назвати. І така ялинка з прянику. Ну, прянична ялинка. Дуже класно. Мене вже скоро сідати їсти. А що? Яка зараз година? О, 10:30. Угу. Ну, туди-сюди, направо-наліво, і вже їсти. І вже з новим 2023 роком. Аж не віриться. Це мені. Ай. Я буду всі свої штуці, я зараз не в ній. У нас тривога, як зазвичай. Ну, з новим роком. Дякую. Ще вас не хватало. Де мій стаканчик? Це був наш рік. Рік України. Треба жити, пей. Ну, напевно, почнемо тоді з Лілі. Напевно. Для Лілі саме масштабний подарунок, який Ліля просила. Чекайте, просуваємося. Це тобі. Клас! Мені сподобається. Дивись, як класно. А що це таке? Картина по номерам. Це красочки, так? Там красочки, так? Так. Дивись. О, що тут таке файне? То щось? То щось таке естетичне. Таке круте. Це такий файний гель для душу. Та зубна паста, ти що? Гель для душу. О, він такий. Ммм, класний. Класний, зубною пастою? Чимсь. А, ну дай, бери. Ну що ти там? Він естетичний. Його не рухати, це мій. Гарненький, смачний. Ти його ховай. Так. Тепер я дарую, напевно, мамі. Мені окремо? Так, ну я знаю, що ти це хотіла, тому... Це Apple Watch? Мама не хотіла Apple Watch. Не хотіла? О, який бантик. Так. Давай. Упаковочка. Шоколадка? Відкривай. Ладно, а вона що була з шоколадкою? Так, з шоколадкою. Це бантик, шоколад. Купляєш шоколадку в акцію якась туша. Я? А якась туша, це таке собі, звісно. Ти що? Я ж знала, що ти хотіла і... Так! Клас! Так, тепер... Тепер що? Тепер бабусі. Бо я теж знала, що ти це хотіла, не знаю, чи вгадаю, але... Тримай. Можна розпакувати. Так, можна отак. Як лев. Прямо. Вертушечки почнемо. Ой, коробка яка. Та розривай, ти там не дістанеш так. Дістану. Ні, там воно гуще. Так? Да? Серйозно. Тож уже шоколадка була. Шоколадна. Така прям спинка така шоколадна. Це кресло. О, ну. Це кресло. О, да, кресло. Це крем для обличчя нічний та дневний. Комбуча. Від фірми екологічної, тут цей. 99% натурелом. О, дякую.
Дякую, дякую, дякую. Так, до речі, я бачила цей крем, так подивилась на нього, думаю. Так, бачила, я вирішила, прочитала регенеруючий. Ну, ти все ти знаєш, Дямочка. Дякую, все ти знаєш. Так, все ти вмієш. Ого, що це йому таке велике печення? Я наймасштабніше, я не знала, що ти хочеш. Ну, тому я тобі зробила такий, як сказати... Я сам не знаю, що я хочу. Ну, от, ти казав, що хочеш перемога, але таке я не вмію, на жаль. Я хіба що затонатити можу, але це вже я зробила. Ну, тут, от. Ого! А мені? То це там не охота почати... Ну, це якісь вкусняші? Там все смаколики, і там... Ну, приймають, то тобі, коротше, це там все, я пішов. Там все різне, тому ти, якщо тобі захочеться чогось солоденького, але там не все солоденьке, то ти береш, відкриваєш, і там собі, тобі щось смачненьке. Це щось неймовірне, прям. І так ти не знаєш, що відкриваєш. Да? Нас, це ти таке мечтала. Ну, покажи, покажи. Ого! Це такий кондиціонер, ульянський засіб для волосся, що створюється для експериментного звичайного надавання надзвичайно близько для всіх типів волосся. Так бере, відкрив одну засунув і подивився, що ж там таке у кожному упаковується? Та слухай, це ж тільки це упакувала. Бачите, що тут в лілі? Ого, крутяк. Такі бусинки, я так поняла. А, воно що ти там? Там напаковано. Я знала, що ти таке любиш, тому... Лі, ти бачиш щось по номерах, по кольорах? О, це втіло, до соляної горішки, вау! Ну, я могла окремо упаковувати, але я вже дуже змучилась. Може, не знайшов. Маленьке звірятко розгорта. О, це я знаю, це просто мені сподобалось. Ти яка упаковочка? То це якийсь цей, донат. Донат. Мені просто сподобалася сьогодні упаковка, думаю, ну синій, ти прикольно. Любиш. Прикольно. Так, ну так прикольно, да. Ну, це мій любимий колір. Щось файне має бути. Це донат. Донат. Донат, донат. Ліля розпаковує, давай, що там в тебе? Я вже тут почала робити. Моє. Ну, класно. Да. А тут можна щось зробити так? Можна. Вау. Це, до речі, перша в нас така картина. Угу. Якось ніколи не малювала, хоча я хотіла. Але якось мені було лінь. 40 на 40. Так. 40 на 40, якраз тобі 8, а це типу 80, 40 плюс 40. Ясно? Воно прикріплено. Нічого. Нічого, відламає. Відриває. Тере, а це що? Ну це, я а це схема, як його малювати. Бачиш, три. Просто. Ну тут бачиш. Там намальовано, все одно, коротше, циферки є на... Все рівно. Не знаю, просто щоб. Холст, холст, там же ж холст, там же стани. Бачиш, вона вийде як писана рукою. Не просто якась надрукована. А ці маски чи фарби? Я бачила, да, я бачила. Це акрил, напевно. Та ні, який акрил, ти що, це маска? Ого, його так засосало. А вони вакуум мають валяти, да? Вакуум. Угу. Крутяк. Дві ті патріотичні кольори. Засусали. Засусали. Акрил, швидка фарба. Отут чесай. Акрил? Акрил. Угу. Щось круте. Це теж круто, до речі. А, це ж я. А дивись, скільки відтінків. Блакитно. Отакі фарби. О, я думала, тут менше кольорів. Так зразу не скажеш. 21 колір. Такі. Да? Да. Такі і пензлики, бачиш, дві. І два пензлика. Що здавалося, диви, так кохайно по номерам, це диви, де який номер, таким кольором тут і замовлено. А, ось. В мене є фломастери по номерам, тепер буде картина. І, а, ні, і картина по номерам. Тут теж по номерам. Ага. Ну, тут теж. Коротше, бачиш, Лі, ти казала, тебе в кімнаті немає картин, тепер буде. Що в нас тут Ліля нам підготувала? Цукерки. А можна мені взяти? Так. Я хочу ось таку. Патріотичні цукерочки. Бери, читай, там може бути сложено. Я дивлюся там. Ух ти! Оце.
Читай. Тобі сподобається цей рік. Клас! О, мені сподобається. Це рік нашої перемоги. А мені що? Оце мені треба зберегти. Буду здорова. І все. І мені давайте. Буду здорова. Давайте всі побажання, я вклею в наш блокнот. Я буду здорова, а ти бери цю кандаль. Мама буде здорова, всі запам'ятали? О, сподіваюсь, у тебе найкращі подарунки. Так, бачиш, є. Я чула. Так, так, це прям 100%. Це? Я буду вклеювати в наш блокнот історію 2023-го. Це точно. Ні. Діана, бабушку. О, зараз. І ще на другій стороні буде. Його треба з'їсти? Ні. Ну це не надо, тільки цукерку. Та я зрозуміла. Так, цей рік буде найкращим. О, цей рік буде найкращим. Цей буде найкращий. А собі ліпше? Для тебе. Для тебе. Цей рік буде найкращий для тебе та для усіх нас. Давай мені це. А, дивіться, які патріотичні. І мені ще оце. І тобі? А тобі що? Мені. О, я це зробила, я не думала, що мені це попадеться. Попадеться. Так, ти будеш завжди гарна і що? Ти будеш завжди гарна. Дивіться, які Ліля патріотичні зробила. Це взагалі. Ну, диви. Я думала, другому попадеться, але це мені попалося. Дивіться, ми зробили, ну як, ми придумали, що в нас буде ось такий блокнотик. В який ми будемо вкладати, ну як, не вкладати, вклеювати наші фотографії з кожного року. Кожного року ми будемо сюди вклеювати наші фотографії та якісь моменти, та якісь, не знаю, історичні, так сказати, як, наприклад, цей раз ось ці побажання. Мені здається, буде класна ідея. І сьогодні в нас вже є фото, і в нас вже є ось такі побажання. Клас! Є no. Мрії. Мрії? Банка. Заповни чарівну банку своїми мріями. І тут можна щось писати. Що, перемога? Перша мрія. Перша мрія. Да, ручкою взяла, добре. Сама найкраща пишуча ручка – це олівець. А бач, тут є мрії, а є мета. Можна в початку року тут вписувати мета і спосіб її досягти. О, так і буде, в мене є мета. О, бачиш? Перемога. Я тут зараз на книжечку. Клас. Перемога. І все? Потім всім так, через рік перевіримо, можна ще потім буде заповнювати. Не так, це є потім вже. Тільки треба заповнювати, в принципі, банку знизу до верху, так? Ні, це вище, це найголовніше. А, це саме головніше. Так. Так. Яку я першу дістану з банки. О, це 100%. О, логічно, логічно. Тут скільки всього. О, дивись, зарядка, спорт. Клас. І так, а ми вже з Лілією... Ти що, прикалуєшся? Чекайте. Ми вже з Лілією почали малювати картину зранку. Ліля тут білим малює, а я буду малювати ось таким голубим. Це контур цей. Так. Починаю вже.